Ви бачите тут кінець. Сміття, яке природа забирає собі. А я бачу тут ідеальне паливо. Уявіть акумулятор, який не боїться морозів, який не розрядиться, навіть якщо ви його залишите на 10 років, і який можна перезаряджати нескінченно, використовуючи лише воду та сонце. Це не наукова фантастика. Це Iron Fuel або залізне паливо. Сьогодні я покажу вам, як ми будемо опалювати наші будинки за допомогою звичайного заліза. Поїхали! Розберемося, як це працює на пальцях. Ви бачите це? Більшість людей бачать тут сміття. Проблему, яку потрібно зачистити щіткою по металу і пофарбувати. А що, якщо я скажу, що це ідеальна теплова батарея? Батарея, яка не розряджається 100 років, не може вибухнути і здатна обігріти ваш будинок у найлютіші морози за рахунок енергії літнього сонця. Скажете, що ви це вже десь чули? Так, звучить подібно до попередніх відео. Але сьогодні ми сконцентруємось на технології Iron Fuel. Технологія, яка перетворює металобрухт на паливо майбутнього. Ми всі знаємо проблему. Влітку сонця забагато, взимку нуль. Водень – це добре, але зберігати його під високим тиском в балонах у себе в підвалі – таке собі задоволення. Акумулятори? На зиму нам знадобиться ціла фура літію. І тут знову виникає залізо. Електролізер нам потрібен лише як місток. У цьому випадку ми не збираємо водень. Ми використовуємо його енергію для того, щоб змінити природу металу. Це чисте залізо. Воно магнітиться, але якщо воно поржавіє, воно втратить частину своїх властивостей. Чому залізо горить? Бо воно хоче повернутись у свій природній стан, стати іржею. Коли залізо окиснюється, воно виділяє енергію, багато енергії. Це не вибух, це повільне, контрольоване горіння. Ви зараз бачите, як звільняється енергія, яку колись витратили на заводі, щоб виплавити це залізо з руди. А тепер уявіть, що ми можемо цей процес зробити нескінченним. Щоб зрозуміти, як це працює, забудьмо про формули. Уявіть, що енергія – це стосунки заліза з киснем. Залізо обожнює кисень. Коли вони разом, це вже іржа. Іржа стабільна, але в ній нуль енергії, бо вони вже знайшли один одного. Влітку ми хочемо їх розлучити. Ми вмикаємо електролізер, видобуваємо водень і пускаємо його до іржі. Водень – справжній викрадач кисню. Він відриває цей м'ячик собі, перетворюється на воду і вилітає в трубу. А що залишається? Чисте залізо. Голодне і заряджене енергією. Це і є наш тепловий акумулятор.
Поки ми не дамо залізу кисень, енергія нікуди не дінеться. І це може тривати роками, без саморозряду. Прийшла зима, нам потрібне тепло. Ми знову даємо цьому порошку трохи повітря. Залізо миттєво хапає кисень назад, відбувається бурхлива реакція і виділяється те саме тепло, яке ми витратили влітку, щоб їх розлучити. На виході ми знову маємо що? Правильно, звичайну іржу. Це ідеальне коло. Ми нічого не спалюємо назавжди. Ми просто перекидуємо кисень туди-сюди, використовуючи водень як інструмент його відбору. Жодних викидів СО2, жодних небезпечних газів, тільки залізо, вода і повітря. Водень може витекти, акумулятор може загорітися, а іржа вона вже згоріла. Вона максимально стабільна. Магніт – це індикатор заряду. Магнітиться, енергія ще є. Не магнітиться, енергія віддана. Це не теорія. В Нідерландах на цьому вже варять пиво. Стартапи типу RAFT вже будують промислові котли. 1 кубометр заліжного порошку містить у 10 разів більше енергії, ніж такий самий об'єм стисненого водню. Тож, можливо, скоро замість дров чи газу ми будемо замовляти машину енергетичного піску. Використали енергію і здали іржу на перезарядку. І так по колу. Майбутнє іноді виглядає як старий брухт. Просто треба знати, як на нього дивитися. Знаєте, що найцікавіше в цій технології? Вона не потребує металів з іншого кінця світу чи космічних заводів. Залізо – це буквально те, що лежить у нас під ногами. Це один з найпоширеніших елементів на планеті. Так, залізне паливо ще не продається в кожному будівельному магазині. Але промислові об'єкти в Європі вже доводять. Це працює, це безпечно і це неймовірно масштабовано. Ми звикли вважати іржу символом занепаду, але виявилось, що це просто розряджена батарейка, яка чекає на свою порцію сонячного водню. Сьогодні ми шукаємо складні рішення для енергетичної незалежності. А відповідь, можливо, весь цей час була у іржавому шматку заліза у нашому гаражі. Майбутнє енергетики не обов'язково щось складне. Можливо, це щось залізне. Напишіть у коментарях, чи вірите ви в таку металеву альтернативу газу? Чи, можливо, у вас є свої ідеї, як приборкати сезонну енергію? Підписуйтесь, ставте вподобайку, щоб не пропустити цікавого. Побачимось!